Дозвольте нам розпочати наше громадське обговорення стосовно ініціативи депутатської групи по об'єднанню територіальних громад села Попівки і СНТ Опіщі. Центром СНТ Опіщі. Хто за те, щоб наші збори розпочати, прошу проголосувати. Для ведення зборів нам потрібно обрати головуючого. У мене є пропозиція головуючим на нашому обговоренні обрати Масюк Юрія Миколаївна. Інші пропозиції будуть? Ні. Заперечення? Ні. Хто за таку пропозицію, прошу проголосувати. Утримався? Проти? Одноголосно. Дякую. На наших громадських обговореннях сьогодні присутні депутат Полтавської обласної ради Людмила Миколаївна Овчаренко, заступник голови районної ради Сергій Васильович Загорулько, виконуючий обов'язки голови районної державної адміністрації Анатолій Володимирович Водолага, керуючий справами виконавчого апарату районної ради Олександр Сергійович Теда, депутати районної ради, керівники підприємств, установ, організацій селищної ради, депутати селищної ради, члени виконавчого комітету. Також на наших зборах присутні запрошені. Це Правденко Ольга Іванівна, консультант з комунікацій Полтавського районного відділу, регіонального відділу Асоціації міст України. Полупан Олександр Анатолійович, консультант з правових питань Полтавського регіонального відділу Асоціації міст України. Саїдова Анжеліка Саїдівна, консультант із бюджетних питань. Всього на наших зборах на даний час присутні 62 учасники. З них 56 жителів селищної ради. Які будуть пропозиції щодо початку громадського обговорення? Розпочати. Для роботи нам необхідно обрати секретаря громадського обговорення та відчинну комісію. Секретаря нашого громадського обговорення, які пропозиції будуть? Я пропоную секретаря нашого громадського обговорення обрати Ашкодашвілі Людмилу Володимирівну. Будуть ще якісь пропозиції? Не буде. Хто за те, щоб секретаря даного громадського обговорення обрати Ашкодашвілі Людмилу Володимирівну, прошу проголосувати. Хто за? Хто проти? Нема. Хто утримався? Немає. Людмила Володимирівна, займіть, будь ласка, місце. Також нам потрібно для роботи обрати ще лічильну комісію. Я пропоную лічильну комісію обрати в складі 4 осіб, ну, для того, щоб їм було зручно рахувати по рядах. Є якісь інші пропозиції до кількісного складу? Немає. Пропоную до складу лічильної комісії обрати Радченко Віру Іванівну, Кошивайло Світлану Григорівну, Зубань Олену Миколаївну і Бобров Валентину Петрівну. Можливо, в кого будуть якісь зауваження або... Немає запрошення? Згодні. Так, пропоную проголосувати також за кількісний і якісний склад лічильної комісії у складі Радченко, Кошивайло, Зубань і Бобровий. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Немає. Лічильна комісія, будь ласка, підійдіть, візьміть листочки, ручки. До розгляду пропонується такий порядок денний. Одне питання. Ми сьогодні зібралися з одного питання. Розгляд ініціативи депутатів Опішнянської селищної ради щодо ініціювання добровільного об'єднання територіальних громад СНТ Опішня, сіл Діброва, Васьки, Вільхове, Карабазівка, Міські млини, Яблучне, Опішнянської селищної ради та сіл Попівка, Заїченці, Бухарівка, Вінтинці, Деряги, Кирякове, Устименки, Попівської сільської ради в об'єднану територіальну громаду з центром СНТ Опішня. В когось будуть зауваження, доповнення до запропонованого порядку денного? Якщо немає зауважень, ставиться на голосування щойно зачитаний мною порядок денний, який складається з одного питання. Хто за такий порядок денний, прошу голосувати. Хто за? Дякую.
затвердити також регламент. Я пропоную для виступу доповідачів 15 хвилин, для виступу присутніх 5 хвилин, для запитань 3 хвилини, для підбиття підсумків обговорення до 10 хвилин, довідки та зауваження в кінці роботи до 5 хвилин. Загальний час роботи громадського обговорення пропоную, оскільки це питання важливе, 3 години. Без перерви або з перервою, як ви запропонуєте. Встигнемо раніше, буде раніше. Будуть якісь пропозиції? Нема. Переходимо до голосування, затвердження порядку денного, де загальний час роботи 3 години без перерви, також для виступу доповідачів 15 хвилин, для виступу присутніх 5 хвилин, для запитань 3 хвилини, для підбиття підсумків обговорення до 10 хвилин, довідки та зауваження в кінці роботи до 5 хвилин. Хто за такий регламент? Будь ласка, голосуємо. Хто проти? Хто утримався? Регламент затверджено. Шановні присутні, також я хочу вам наголосити про обов'язки присутніх під час виступів дотримуватися порядку, норм етичної поведінки, не допускати вигуків, образ, вчинення правопорушень та інших дій, що заважатимуть обговоренню винесеного на розгляд питання. Будь ласка, присутні, поважайте себе, оточуючих. Переходимо до розгляду питання порядку денного. Останнім часом на телебаченні та в пресі активно обговорюються питання, пов'язані з об'єднанням територіальних громад. Активні небайдужі жителі громади та депутати селищної ради схвилювані цим питанням, що питанням адміністративної реформи, що проходить в усіх регіонах країни. Урядом 1 квітня ще 2014 року була схвалена концепція реформування місцевого самоврядування та територіальної організації влади в Україні. Також було затверджено план заходів з її реалізації. Відповідно до цього плану було внесено зміни до бюджетного та податкового кодексів України. Так, зміни до бюджетного кодексу фактично є основою для стимулювання громад до об'єднання. А саме, бюджети об'єднаних громад переходять на прямі міжбюджетні відносини з державним бюджетом. Наприклад, якщо Пішнянська селищна рада об'єднається з суміжними сільськими радами, то така об'єднана громада відповідно до бюджетного кодексу наділяється повноваженнями та ресурсами як у міст обласного значення. Натомість територіальні громади, які не візьмуть участь в об'єднанні, залишаються осторонь цього процесу та позбавляються права на виконання делегованих державою повноважень органам місцевого самоврядування. Парламентом ухвалено Закон України про добровільне об'єднання територіальних громад, а урядом для забезпечення його реалізації затверджено методику формування спроможних територіальних громад. Саме ці акти визначають, яким чином має відбуватися об'єднання громад для того, щоб вони стали спроможними. Спроможною територіальною громадою є така громада, в якій місцеві джерела наповнення бюджету, інфраструктурні та кадрові ресурси є достатніми для вирішення питань місцевого значення в інтересах жителів громади. Об'єднана територіальна громада має бути спроможною громадою в фінансовому забезпеченні. До бюджету об'єднаної громади буде зараховано 60% ПДФО, 25% екологічного податку, 5% акцизного податку з реалізації підакцизних товарів, 100% єдиного податку, 100% податку на прибуток підприємств та установ комунальної власності, 100% податку на майно, інші збори, платежі та додатково на кожного жителя громади держава гарантує направлення певної суми з фонду регіонального розвитку. Держава також здійснює фінансову підтримку добровільно об'єднаних територіальних громад шляхом надання коштів у вигляді субвенцій для формування відповідної інфраструктури та розвитку існуючої згідно з планом соціально-економічних державних субвенцій. Дошкільні навчання об'єднана громада отримає право розпоряджатися землями на території громади та за межами населених пунктів, які наразі перебувають у розпорядженні райдержадміністрації. У державної влади залишаються лише контрольні та координуючі повноваження, а решта мають перейти на місцевий рівень. За задумом авторів, реформи мають створити на місцях реальне самоврядування, яке в більшості питань не буде залежати від Києва. Адже всім хочеться отримувати послуги на місцях, а не їздити кудись, щоб місцеві громади приймали рішення з важливих питань, які сьогодні їх децентралізація влади потрібна для того, щоб створити в Україні ефективну систему влади, яка буде повноважною, ефективною, відповідальною перед людьми. Тому що сьогодні головне завдання влади, особливо місцевої, це створити безпечне і комфортне середовище для життя людини.
Найефективніша влада, як говоряться, та, що перебуває якомога ближче до людей, які своєю чергою її формують і постійно контролюють. Попередньо вивчивши думку жителів громади, селищними депутатами, відповідно до статті 5 Закону України про добровільне об'єднання територіальних громад, була внесена ініціатива про добровільне об'єднання територіальних громад СМТ Опішня, сіл Дібрува, Васьків, Вількова, Карабазівка, Міські млини, Яблучне Опішнянської селищної ради та сіл Попівка, Заїченці, Бухарівка, Вінтенці, Деряги, Кирякова, Устеменки, Попівської сільської ради в об'єднану територіальну громаду з центром СМТ Опішня. Це я вам повідомила коротенько. Ми вже неодноразово збиралися і тут, і в селищній раді обговорювали це питання. Воно дійсно важливе, воно всіх хвилює, воно висновки і думки людей неоднозначні з цього питання. Тому ми зібралися тут для врахування думки жителів, які присутні. Для подальшого виступу слово надається Кужиму Володимиру Миколайовичу, депутату Пішнянської селищної ради. Він готувався до цього питання, він доповість більше. Шановна громада, гості запрошені. Група депутатів на звернення громадян селища ініційовано створення об'єднаної територіальної громади. Як ви знаєте, раніше в нас була спроба створити територіальну об'єднану громаду, але вона так спроба і залишилася. Формат об'єднання, який був запропонований нам, причини такого формату, щоб мінімізувати ризики процедурні по утворенню. Те, що формат запропонований Опішня Попівка, це ніяким чином не означає, що ми не будемо більше об'єднуватися з іншими територіальними громадами. Навпаки, ми з задоволенням будемо бачити в себе інші територіальні громади, які виходитимуть, може, навіть за межі територіального плану, якщо буде згода інших територіальних громад. Процедура об'єднання, вона підразуміває певні кроки, послідовність і певний проміжок часу. Якщо хтось читав, я думаю, що багато хто читав «Голос Зіньківщини», де у нас вже, ви знаєте, відбувалися попередні громадські обговорення, і там було нам справедливо вказано те, що ми не запросили всіх жителів, не було представлена медицина, освіта, тому ми зараз вже проводимо другі по рахунку у нас громадські обговорення з цього питання. І інформація, яка була розміщена у газеті «Голос Зіньківщини», там були названі всі причини створення, ну, на погляд автора цієї статті, які спонукали до створення територіальної громади, не названо було лише дві основні причини. Причому одна основна – це бажання опішнянської громади створити таке об'єднання. І була друга причина. Вона не така значна, як перша, але вона теж має місце. Те, що у нас з вами попереду вибори в селищі. Це вибори або селищного голови, або голови громади. Це вибори, на які будуть витрачатися бюджетні кошти. Проводити нам два рази вибори, ну це нерозумно. У нас є куди дівати кошти і так, тратити їх на вибори. Тому це невелика причина, я кажу, але це ще одна з причин, яка б в тій статті не була названа. Тепер стосовно інформації по майбутньому об'єднанні. По Опішнянській селищній раді кількість мешканців 6003. По Попівській сільській раді мешканців 1089. Дві школи по Опішнянській селищній раді, дві школи по Попівській сільській раді. Кількість учнів по Опішнянській селищній раді 803 учні, по Попівській 151 учні. По Опішнянській селищній раді дві лікарні, по Попівській немає відсутні, по Опішнянській
селищній раді один фахівець, Подільський – два, і по Опішнянській селищній раді – будинок школяра. При аналізі спроможності, це питання, яке вам найбільше хвилює всіх, це спроможність даного об'єднання існувати. Так от, попередній аналіз фінансових спроможностей даного об'єднання позитивний. Я коротко пройдусь по фінансових показниках. Причому ці показники, вони не такі досконалі і не такі точні, тому що навіть та інформація, яка нам надавала податкова, не зовсім точна. Ми навіть сьогодні уточнювали цю інформацію, відповідно, ми в розрахунки брали ту інформацію, надали, і в нас все одно похибка є, тобто більш детально зарахувати. Але навіть ті приблизні показники, які ми вже вивели, вони говорять про спроможність даної громади самостійно існувати. Показники по опішню. Дані в мене за 16-й рік. Потрібно дані брати за півроку 17-го року, я думаю, це ми зробили, але трохи пізніше. Значить, по ПТФО, це вже 60% взяли. По Опішнянській селищній раді 12,3 мільйона. По Побільській сільській раді 1,3 мільйона. Це ми говоримо про надходження. Плата за землю, земельний податок. По Опішнянській селищній раді 1 мільйон 115 тисяч, по Побільській сільській раді 1 мільйон 572 тисячі. Єдиний податок по Опішнянській 1 мільйон 620 тисяч, по Побільській сільській раді 645 тисяч. Акцизний збір по Опішнянській селищній раді 1,5 мільйона, ну по Побільській там дуже маленький акцизний збір. По видатках на апарат управління 1,6 мільйона гривень, по освіті 7 мільйонів 234, охорона здоров'я 3,4 мільйона, музична школа, ну по музичній школі тут в мене цифра, ми сьогодні підточили, але вона не точна. Написано 650 тисяч, такого не може бути, там цифра більша. Тому ми коригували, вже знаходимося тут. Культура 1 мільйон, територіальний центр 1 мільйон, бібліотека 500 тисяч. Вітор, якщо змислили цей баланс, у нас вийшло, що загальна сума двох бюджетів 20 мільйонів 452 тисячі. За мінусом 18 мільйонів 784 тисячі. Позитивний баланс 1 мільйон 668 тисяч. Оці розрахунки, які я вам зараз сказав, я ще раз наголошую, що вони не точні, вони будуть уточнюватися, але це дає просто нам можливість розуміти платіжоспроможність даної територіальної громади. Сюди ніяким чином не враховувалося те, що зараз обговорюється, що буде рента з видобутку природних копалин, які в нас є на території. Це ще 14 мільйонів будуть зайду селищну раду, як це нам кажуть, у 18-му році, ну це буде вплив. У нас можливості будуть колосальні. Ми були на конференції, яка проводилася Інститутом міжнародної політики, і питання знову ж там розглядалося об'єднання територіальних громад, і от вони говорили, що об'єднувались сільські ради, мене більше цікавило, там багато районних центрів було представлено, там зрозуміла ситуація. А та, що ситуація близька до нас, це в основному сільські ради, які об'єднувались між собою. І от, що я виніс звідти, одне єдине, це те, що вони говорили. Якби у нас були на території хоч якісь виробничі потужності, все було б взагалі дуже добре. У нас і так, каже, непогано. Але в нас немає ніяких виробничих потужностей. У нас на території Опішнянської селищної ради є великі, потужні промислові можливості. Це, в першу чергу, Сологівський цех, Полтава газовидобування. Це основний буде у нас платник ПДФО.
Відповідно, така територіальна громада може бути платіжно спроможна і має право на існування. Спасибо. Якщо є запитання, з радістю відповім. У мене тоді запитання. А якщо ми приймемо рішення нічого не робити, що тоді буде? Ну, ми не приймемо рішення не об'єднуватись, не створювати територіальну громаду, а отак, яка пустимуся, хай буде як є, хай іде воно. Що буде? До чого ми дійдемо? Будь ласка. Для того, щоб краще жити, є тільки один шлях. Треба більше працювати. Якщо чекати, що хтось до нас прийде і зробить нам добре, цього не буде, не надії. І не треба себе тішити тим, що держава хоче зробити нам добре. Держава нам надає можливості в даному випадку. Держава не робить нам добре, але вона надає нам можливості. І ми, на мій погляд, повинні скористуватися цими можливостями, які нам надають на сьогоднішній день. Їх може і не бути, цих можливостей. Зараз вони є створені, а потім може не бути. Будь ласка, ще запитання. А ви запрошували Будьонську сільську раду, Батьківську сільську раду? Яка їхня думка відносно об'єднання? Безпосередньо до них ми не зверталися з запрошенням до цього. Але в нас відкриті збори. Ми в інтернеті на дошках об'єм вивісили оголошення всіма доступними способами, щоб люди знали, що сьогодні відбуваються, вони ж не перші відбуваються. Такі громадські слухання. Вони могли прийти, послухати, свою думку сказати нам. Але Будянська, Батьківська, Чорнофедорівська, Кирилоганівська, Ставкове, сільські ради, вони, я вже говорив, що ми не проти об'єднання в місті з ними. Але щоб процедура та, що створення територіальної громади. Якщо хтось на етапі процедури відмовиться, ця процедура не дійсна, що ви мали перший раз. Ну там всі сільські ради відмовилися. Ну, причини не було на те, і підстави були на те. Вони бачили ситуацію у нас в селищі, що в нас робиться. І вони бачили ситуацію все. У нас не зовсім ситуація була в селищі, не краща ситуація. Так. Але ми обов'язково будемо говорити з ними. Ну це буде простіше. Ми зараз створюємо, як нам вдається створити оце територіальне об'єднання, ми надсилаємо їм так само пропозиції, і вони до нас приєднуються по спрощеній процедурі. Їм простіше буде приєднатися. Так, Сергій Миколаївич, в ваших розрахунках я не почула витрат на садочки, а садочки дитячі є в обох родах. І друга частина питання. Скажіть, будь ласка, які будуть структури створені, вони ж мають бути, відділ освіти, відділ медицини, і за які кошти вони будуть утримуватись? 4 мільйони. По питанню дитячих садочків, я не зовсім готовий вам зараз відповідати на це питання. Ми, Микола Миколаївич, буде виступати, він відповість. А по створенню органів, які повинні бути додатково створені, от є рекомендована мінімальна структура виконавчих органів територіальних громад, я вам її зачитаю. Тут орієнтовна чисельність апарату – це 50 співробітників. Ну, ми все рахували. Справа в тому, що чисельність адміністративного апарату, вона також буде змінюватися від розміру територіальної громади, ви це розумієте. Тому що для чого? Якщо маленька територіальна громада, для чого великий адміністративний апарат і витрати на нього? Відповідно, я вам перерахую те, що повинно бути в територіальній громаді. Це голова територіальної громади. Ну, пишуть 2-3 заступника, ну це знову ж буде вирішувати рада громади. Потрібно нам 2 заступника чи 3 заступника. Секретар ради об'єднаної територіальної громади. Фінансове управління, відділ комунальної власності та земельних відносин, сектор з юридичних питань, відділ житлового комунального господарства, благоустрою, охорони околишнього середовища та інфраструктури, відділ економічного розвитку та інвестицій, відділ містобудування і архітектури та капітального будівництва. Ну, два відділи, які можна в принципі об'єднати в один, тому що в залежності від людей. Яка територіальна громада? Яка вона завдяки буде? Служба міського будівного кадастру. Загальний відділ.
сектор організаційно-кадрової роботи, центр надання адміністративних послуг, сектор з питань надзвичайної ситуації та цивільного захисту населення території. Ну, можливо, і потрібно, а можливо і. Можливо, покласти функції виконання на кого, то і цей відділ-сектор не потрібно буде створювати. Архівний відділ, відділ освіти, молоді та спорту, відділ культури та туризму, управління соціального захисту населення та праці, служба у справах дітей, центр сім'ї та молоді, відділ охорони здоров'я, староста територіальної громади у складі виконавчого комітету. Ну, це я перечислив ті відділи, які рекомендовані для створення. Знову ж таки, Рада територіальної громади буде вирішувати необхідність всіх відділів. Ні, зрозуміло, що є відділи, які обов'язково повинні бути. А утримання цих... Тепер стосовно утримання цих відділів. Як я озвучив цифру на апарат управління, 1,6 мільйона гривень. Це по факту те, що є. Те, що розрахункове, було ще плюс додатково 2,4 мільйона. Утримання апарату управління оцього розрахункового, наголошую. Близько... Це з нашого бюджету, це не держава, буде щось там допомагати. Це з нашого бюджету. Але поміщення сюди. Це надання адміністративних послуг, його обладнання, ремонти, забезпечення, крім зарплати, він фінансується з держави. Один цей центр. Один цей центр. Але ж центр надання адміністративних послуг можна відділи додати які з цих перечислень. Ну, тобто, якщо виходить, коли ви рахували 1,6, то у нас вийшов зазок, так? Це те, що я зараз... Це 1,6, але в тому залишку ще не повністю порахована музична. Правильно? Не точна цифра. Ну, тут не точна цифра. І вона буде надбирати з 1,6 мільйона. Ну, і плюс? Податкова дала 650 тисяч цифру. Ну, це не вірна цифра. Потім дали цифру 2,8 мільйона. Як може бути 2,8 мільйона на отримання музичної школи, коли апарат Пішнянської селищної ради утримується за 1,6 мільйона? Що? Так. Весь бюджет селищної ради. Як така цифра може бути? Ну, це просто нюанси, я просто хочу для себе з'ясувати. Тобто, хай залишається там 1,2, допустимо, так? Щось ми відбрали на музичну, 1,2, допустимо, залишається. Оцей 1,2, його треба, щоб вистачило на доутримання того новонабраного штату, який буде складати структури оцих різних відділів, правильно? Значить, оці, щоб ви розуміли, оці 4 мільйони на отримання адміністративного апарату, вони вже закладені в розрахунки. Куди? У 18? У 18 784. А, тобто ви туди вже... Вони вже внесені сюди. Вони вже внесені. Ну, плюс 24. Ви ж не назвали. Розумієте? Я так зрозуміла, що прибутки складають 20 з хвостиком, і на утримання отих усіх організацій, які ви перерахували, виходить 18 з хвостиком. Людмила Миколаївна, ви дуже уважно слідкували. На попівку що ж видаватимете, як тут усі будуть трудні сидіти? На попівку що мається видавати? А як, треба ж і оплатити, там вже і папи, і будуть старості. Значить, оцю чисельність, що я перерахував, це з попівкою включно. Значить, якщо йде реорганізація сільської ради, ну, в них практично може скоротитися. Я ж не казав, що там скоротиться апарат сільської ради. Там обов'язково залишиться староста. Там обов'язково залишиться діловодник в сільській раді. Якщо там ще є три працівника, то, можливо, одна одиниця буде переведена, тому що нові структури потрібно буде створювати в цій територіальній громаді. Відповідно, просто людина буде ходити на роботу не в Хорфівську сільську раду, а в Опішнянську селищну раду. Ілі раду об'єднаної територіальної громади. І все. Це вже такі технічні питання, вони будуть вирішуватися потім на радою, якщо це було територіальне об'єднання буде створено. Володимир Миколаївич, ви, подивившись на цифри, ви бачите бюджет розвитку? Я бачу. А з чогось нам ще ж розвивати кожну організацію? Наприклад, оті цифри, які ви брали, це зарплата і енергоносії, і в основному все. Але кожна організація потребує, ну, вплоть до того, що пачка паперу, витратні матеріали на принтери, це мінімум, як я кажу, там, електрична лампочка і так далі. Тобто оці витрати, якось ви передбачали, як мінімальні, це навіть не розвиток.
Це... А про розвиток, це якісь більш капітальні речі. Там же цифра за 16 років. Абсолютно вірне зауваження. У нас оця сума, що ви вийшли на позитивний баланс, вона дійсно невелика. Вона є, вона дійсно невелика. І для бюджету розвитку це дуже мало. Тобто у нас сподівання на ренту в основному, так? Не тільки. Не тільки на ренту. Крім ренти, от якщо ви читали матеріали по об'єднанню територіальних громад, там ще є, крім ренти 3%, є така можливість 1,5% від реалізації продуктів на підставі угод між територіальними громадами і видобувниками. Ну там якраз газ і нафта мається видобути. Ну це може працювати або те, або те. Тобто, якщо немає ренти, ми можемо заключати угоду і від реалізації продукції отримувати. Там є такий пункт в доходах ОТГ. Це іменно для ОТГ. Опічнянська старшина цього не може мати. Тобто, немає ренти, ми можемо на підставі угоди зробити це. Дозвольте, в мене запитання теж. А тоді потрібна буде райдержадміністрація і потрібна районна рада. Район, як само, як такого вже не буде існувати, а буде дві, хай Зіньківська територіальна громада і Опішнянська територіальна громада. Так оці ж гроші тоді повинні сюди піти на управлінчі апарати в одну раду і в другу. Значить, вже просто ось це, що вони зараз заложені на райдержадміністрації, вони повинні поділятися відповідності від кількості чи людей, чи території. Ну, що я не знаю, по якому це правило, ну воно повинно так бути. Для чого ж нам утримати і районну раду, і райдержадміністрацію? Я зрозумів. Ми не будемо утримувати і районну раду, і районну держадміністрацію. Існування районної ради і райдержадміністрації – це не наше з вами питання. Вони самі це вирішать питання, але райрада і райдержадміністрація існуватимуть однозначно. А яких коштів тоді вони існуватимуть? Для чого вони потрібні? Ми не заберемо їх усіх коштів. Ви надійтесь на це. Але ми заберемо те, що нам. Ми заберемо свої 60% ПДФО, які є з нашого. Те, що з нашого, все, що надходить з нашої території, ми заберемо. Всі субвенції, які нам повинні йти на освіту, на медицину, вони будуть йти сюди. Ми будемо, як міста обласного підпорядкування, будемо фінансуватися напряму з державного бюджету, минуючи районний бюджет, нам все віддасть сюди, і ми будемо фінансуватися напряму. А от скажіть, будь ласка, попередні консультації з головою сільської ради Купінської проводились, ми можемо що хочемо приймати, а вона опреться і все, і не піде. Значить, не проводили консультації, але спілкування із головою Купівської сільської ради було. Відповідь була слідуюча. Я не проти територіального об'єднання, але все повинна вирішувати громада, об'єднувати чи ні. Тобто вона, я кажу, моя позиція як жителька села Купівка, я за об'єднання. Але кінцево і рішуючи. Вискаже громада, точку зору. Ви ж купівці не хочуть. Ні, ну, можливо, ми не вивчали ще думку громади Купівки. Але ми будемо на цим також працювати. Ще, будь ласка, запитання. Двоєтичного поступу до утворення громади ініціатива групи депутатів. Питання. Всі ці депутати радяться виборцям тих осіб, яких вибрали. Я одне питання, чи утворюємо ми роботі руку для того, щоб направити ту ж Попівську селищну раду, для того, щоб викинути питання і заохочення до утворення громади. Будь ласка. І от фамілії от депутатів, будь ласка, по фамілії назвіть. Я на себе точно можу назвати, що я в ініціативній групі. Значить, до вашої уваги, депутати, які підписалися під депутатським зверненням про утворення добровільного об'єднання територіальної громади.
Різник Микола Миколаївич, Кмело Вадим Іванович, Костенко Андрій Васильович, Жуков Валерій Васильович, Кожин Володимир Миколаївич, Марченко Тетяна, Зубань Олена, Пошивайло Світлана, Пошивайло Богдан, Петяш Володимир, Жадан Дубачванівна, Загорбацький Руслан Дмитрович і Андрюшенко. Надалі протоколи проведення збору проти своїми виборцями і протоколах рішення, як підтримують виборці, вони в своїй виборці програмі не було такого. Є такі проведення збору. Таких протоколів немає, просто спілкування з виборцями, ця ідея звучала і все. Ми не собирали на округах і не проводили зборів стосовно цього питання. От сьогодні ми для цього зібралися, щоб обговорити це питання в громаді. І вирішити так, ні. Але ми сьогодні обговорюємо. Стосовно робочої групи, процедура утворення територіальної громади підрозуміває, що в нас буде створена ця робоча група обов'язково. Причому вона буде створена з обох сторін, як Підопічнянської селищної ради, так і Підопічнянської сільської ради. І іменно напрацювання цієї групи і будуть лягати в основу рішення. Але рішення, як ще раз кажу, приймає громада. Можна от питання задати, звичайно, відповіді вас вам надати. А чому не радуються депутати раніше вивчити ці ініціативи своїми виборцями? Так виборці звернулися з пропозицією. Виборці, я розумію так, що раніше, як рішили про утворення, кожен провів своєму, по своїй вулиці, збори, вивчив їхню думку. Собрали всю загальну думку і вийшли з ініціативою. Процедурних питань ми не порушили, Василь Михайлович. Ми йшли до ДРЕ. Немає в процедурі такого, що потрібно їм. Бажано. Але є ініціатива. Ми сьогодні зібралися, ми це обговорюємо зараз. Ви ж теж виборці. І я зараз теж, як депутат, як громадянин обічні тут представляю. У мене таке саме право голосу, як у вас всі. Ні, так право голосу. Ну, вас вибрали, от любого депутата. Вибрали от Артема час виборців. Він раніше чи виходить з якоїсь ініціативи, яка не буде готова, повинен піти порадитися. Як не робити? Пані Іван, будь ласка. Дорогий Миколаївич, ви були присутні на семінарі, ви можете поділитися досвідом. Які позитивні моменти після створення громади, громади об'єднані області, зробили, наприклад, для інформування? Ну, позитив в тому, що бюджет громади збільшився однозначно. Практично у всіх. Тобто, у мене є інформація, там є тенденція по громадах є в мене інформація фінансова. Але там однозначно, що бюджети громад збільшують в кращу сторону. Тобто, негативних моментів на цій конференції, що хтось сказав, що ми створили територіальну громаду, і нам від цього стало тільки хуже жити. Не було. Немає такого. Всі почали, ну вони заявляють, що краще. З позитивних мені сподобалась там Пришивська об'єднана територіальна громада. Так вони навіть таку ініціативу започаткували на залучення іноземних грантів для своїх проєктів. Вони тому, хто їм напише проєктну заявку, яка буде розглянута і прийнята, вони заложили в бюджет свій премію 10 тисяч гривень, плюс 1% від суми, яка буде виділена під цю проєктну заявку, тому, хто цю проєктну заявку написав. Тобто, в принципі, у людей є кошти, якщо вони навіть такі проєкти. Ми ось виділили кошти на, ну, не змогли, у нас другі фінансування, ми не змогли виділити кошти на цій сесії, на фінансування міськомбленянського ФАФу. Там невеликі кошти, але вони не змогли. Ми виділи їх у вересні місяці обов'язково. Але це буде пізніше. А вони закладають отакі кошти у свої бюджети. Відповідно, значить, у них є така змога такі кошти закладати. Тобто, однозначно позитивні моменти по територіальній громаді. І причому це ті громади, в яких нема
виробничих потужностей. Я чого ще раз наголошую, що в нас є великий бонус в вигляді того, що в нас на нашій території є потужності виробничі великі. Це не тільки фізичний податок 60%. Це і інші моменти існують, які можна використовувати на користь громади. Тоді ще, мене перший раз неправильно зрозуміли. Я запитував, а інші варіанти, як нам далі жити, крім територіальної громади, є в кого? Які пропозиції? Подавайте, люди. Будьте ініціативні, а? Не просто треба завалити все, чи хай нічого. Треба якась борсатись, треба пробувати виплести з тієї ями, яку ми упустили за цей час, що зникли підприємства, порозвалювалися, нема вже нічого. Ні п'ятака, ні купиця. Треба ж якась збиратися з цього. Якісь варіанти інші є, кроме створення громади. Давайте пропонуйте. Може, я не знаю, може, ви не знаєте, може, хто знає. Говоріть. Ні, на сьогоднішній момент у нас два варіанти. Або ми залишаємося так, як ми раніше робили, і існуємо на своєму бюджету і на дотаціях з районного бюджету. Або ми існуємо як самостійна територіальна громада. Інших варіантів я поки що не бачу. Ще раз добрий день, дорогі друзі. Дякую, що зібралися. Дякую, що ви неравнодушні до цього питання. І я бачу, що розумні люди зібралися, тим, що небайдужа доля селища. Ми поки що ніхто нічого не об'єднує. От питання були, чи радились, чи ні. От зараз ми радимося. Якщо скажете ні, значить ні. Не будемо цього робити. Розумієте? От зараз ми радимося з вами. Чи будемо робити, чи не будемо. Що я хочу сказати? Однозначно, процес цей невідворотній. В нас є зобов'язання держави перед Європою робити реформу місцевого самоврядування. Чи захочемо це, чи не захочемо, вона все одно буде робитися. Питання в тому, наскільки отримати вигоду саме для опішні і в який час це робити. Це дуже слушні запитання Людмила Миколаївна задавала. На рахунок дитячого садка я відповім. Отут Миколаївич казав суму освіта 7 мільйонів 234 тисячі. Тут врахований дитячий садочок. Але це без державних субвенцій. Це лише та сума, яка йде з району. Державні субвенції, тобто, поясню простими словами, держава фінансує зарплати вчителям, лікарям, кому там ще, всім-всім, крім оцього адмінкорпуса. Тобто зарплати вчителям, зарплати дитячим садкам і лікарям буде фінансуватися державою. Це нічого не поміняється. Чи стане хуже? От чесно, ще тиждень назад я зібрав цифри, бо я дві неділі тиждень сижу, розраховую. Тиждень назад я так взявся за голову, думаю, щось не то. Зараз трошки підрахували, трошки нас підконсультували, картина трошки інша. Про бюджет розвитку. При гіршому варіанті в нас буде бюджет розвитку 2 мільйони 600, при кращому варіанті в нас бюджет розвитку буде 16 мільйонів. При кращому варіанті. Тобто ми розглядаємо зараз гірший варіант. Потім. Ми не перші, хто це робить. Ми в Полтавській області, це вже 35-та громада. Ну, як ви знаєте, ми опішняни, ми завжди в усьому перші. Ми перші вулиці захистили, ми перші голову сняли і так далі. Перші будемо і, ну, вже не перші, але в рядах перші. Чому це нам цікаво? В цьому році на об'єднані територіальні громади на Полтавську область виділено 57 мільйонів гривень. В минулому так само 57 мільйонів гривень, але вони розділялися між 12 територіальними громадами, які були в прошлому році. Зараз їх вже 16. І ці 57 мільйонів гривень розділяються між 16 територіальними громадами. Скільки їх буде в наступному році, ну, нам більше підкажуть. Тобто плюс до цих грошей ми ще отримаємо з області і з бюджету територіальних громад ще, ну, приблизно десь 3 мільйони гривень, може плюс-мінус менше. Ще таке. Однозначно ми будемо самодостатні. Однозначно я для себе переконаний, можливо, я помиляюсь. Однозначно хуже не буде. По
Потім, ця вся реформа, в моєму розумінні, вона призначена не на рік і не на два. Тобто з перспективою, для чого це треба? Щоб покращити життя молоді, пенсіонерам, працівникам, однозначно. І в перспективі, наприклад, якщо ця реформа створена для цього, то нам нема сенсу закривати школи, якісь дитячі садки, тому що ми плануємо через, наприклад, 50 років, що наше населення буде збільшуватись, в нас буде більше спеціалістів, і ці школи, ці дитячі садки нам однозначно треба буде. Тому зараз, якщо там будуть якісь нюанси, їх треба держати, нічого не закривати, ні лікарні, ні школи. Говорять, що будуть державні субвенції допомагати нам в цьому. Чому тоді не спробувати? Однозначно, як кажуть, там нас насильно об'єднають, я не вірю в це, що нас насильно об'єднають. Без нашої думки, без думки громади, я так думаю, що цього не зроблять. Але яким чином це робити, коли це робити, це вирішувати нам, вам разом. Дякую за увагу. Може, у кого якісь запитання? Буду намагатися відповідати. Я хотів вам задати таке питання. Ви представник вулиці Партизанів. Да. І як тільки що той був за вулиці, там проганяли на себе башки рвали. Присутні було їх море. Де зараз? Чого ви так слабо організували, що ніхто практично не знав? Повість об'яви там на карту, хто тільки 60 чоловік. На рахунок організації це хто зміг прийшов? От ви. Розуміли, що рішається? Прийшли. Спасибі вам. А я кажу, що я тільки завтра хочу робити, тому що больниці в нас нема, може хоч трошки буде фінансувати, чи як. Робіть щось-небудь. Так оце ж ми зібрали, щоб робити щось-небудь. Фактично, під відкритим небом, без медицини, без нічого. Правильно кажете. Так ви ж депутати, і рано чи пізно нам і медицину все скинуть. Больниці позабирали, голови пісок поховали, а тепер хто поховав голову в пісок? Ми ні разу не ховали голову в пісок, завжди йдемо вперед і завжди дуже ініціативні. Тільки єдине, що ми совітуємося з вами, як це робити. Правильно, що... тільки мало людей, треба більше, щоб... Ну, я думаю, буде ще одне обговорення, ви розкажете тим людям, що обговорювалися. Я думаю, що наступного разу буде більше, тому що ще буде обговорення на стадії попівки. Я думаю, це тільки початок. Оце ж будемо з ними працювати. Зараз нам самим треба приділитися, чи нам воно треба, чи ні. А й треба ж коне. О, согласен. Давайте проголосуємо тяжко. Ще буде запитання. Давайте слухати. І він що запросить. Я хочу надати слово Полухану Олександру Анатолійовичу. Доброго дня, шановні присутні. Я представляю Асоціацію міст України, це громадська організація, яка з самого початку займається децентралізаційною реформою. Це вже пішов третій рік, як впроваджується ця реформа. У нас вже в області створено, як сказав Микола Миколаївич, 35, вже на сьогодні 36 навіть об'єднаних територіальних громад. Значить, 12 із них вже працюють в форматі об'єднаної територіальної громади другий рік. Це по повному бюджету, тобто по бюджету, які мають. Тобто, ну, вони на сьогодні вийшли на це такі, скажімо так, щоб було понятно, міста обласного значення, з повноваженнями міста обласного значення, або практично нинішніх районів. І в цьому році додавалося ще 6 об'єднаних територіальних громад, які також вже працюють в повному, повнопрофільно працюють в цьому режимі. Значить, я хотів би, тут багато інформації ви вже донесли, хотів коротко якось узагальнити, упорядочити цю інформацію і в основному зосередитись на відповідь на ваші питання. Значить, зараз на судку йде питання об'єднання. Об'єднання – це не реформа, це механізм, який проводиться, частина реформи. На сьогодні це механізм проведення адміністративно-територіальної реформи, яка передбачає в собі, по-перше, це, скажімо так, переход на європейський рівень управління. У нас до цього часу залишився радянський рівень управління в державі.
Тобто територіальний рік. У нас за все відповідає обласна державна адміністрація, за все відповідає районна державна адміністрація, за все відповідає Кабінет міністрів України. Значить, на сьогодні такого нема ніде. Значить, на сьогодні кожен рівень, громада, район, область і держава мають виключно кожен свої функції. Під ці функції йде фінансування. Для виконання цих, саме цих функцій створюється відповідний апарат. Відповідний апарат. І оцей кожен рівень відповідає саме за виконання цього. Нема дублювання. Значить, значна частина того, що ми зараз маємо, це тому, що для дублювання функцій відповідають всі за все, а конкретно не найдеш нікого. Спросити ні з кого. Тому на сьогодні, оце перше, що питання, оце децентралізаційні реформи, оце що ми зараз обговорюємо, це створення потужного місцевого самоврядування. Значить, перед потужним місцевим самоврядуванням громади ставиться питання забезпечити належний рівень населення на території цієї громади. Тобто все, що, з чим людина зіштовхується щодня, будь-які питання комунальні, освіта, медицина, воно повинно зайти, бути в власності громади, ці заклади установи. І повинні вони, громада повинна отримати гроші, кошти на їх фінансування. Тому на сьогодні, крім тих повноважень, які маєте ви сьогодні, це в основному повноваження житлово-комунального характеру, значить, в ході цієї реформи передається функції. Передається функції наступні, функції повноваження, передається освіта. В комунальну власність територіальної громади передаються заклади до шкільної освіти, це дитячі садочки, шкільної освіти, це всі школи абсолютно, і позашкільна освіта. У вас є одна музична школа, так? Значить, передається медицина, але не все. Передається первинний рівень медичного забезпечення. Це на сьогодні акушерські пункти. Значить, що там ще є амбулаторії. Тобто, ота сімейна медицина, яка забезпечена. Значить, другий рівень медицини – це стаціонар, він залишається за районом. Передається повністю, зразу з фінансуванням, заклади культури, будинки культури, ті, що знаходяться в колективній власності. А якраз нема культури, заклади культури. Значить, будинки культури, бібліотеки, що там ще, клуби і так далі. Відповідне фінансування. Передається спортивні заклади, якщо є там стадіони, якісь спортивні заклади. І соціальної сфери передається територіальний центр по обслуговуванню, якщо він є, то він також стає комунальним. Значить, решта все, ось це, значить, функції, саме громади. Значить, на районному рівні залишаються функції, які повинні виконувати район. Це функції, з якими людина, мешканець даної території, зіштовхується не щодня. Або це функції виробничого забезпечення. На районному рівні залишається підрозділ, ну скажімо так, пожежна безпека, підрозділ Міністерства надзвичайних ситуацій, підрозділ Міністерства внутрішніх справ, значить, воєнкомати, силовики, прокуратура, що там ще, юстиція і так далі, значить, залишається із казначейства, тобто це залишається на районному рівні. І під це буде йти фінансування, це основне фінансування з державного бюджету для отримання цих всіх структур. Значить, область буде мати абсолютно свої повноваження. Абсолютно свої повноваження. Вони не повинні пересікатися. Кожен повинен відповідати саме. Для виконання цих функцій, ви розумієте, що створюється в громаді, це повинно якимось забезпечити. Тому в громаді створюється виконавчий комітет, за який сьогодні мова була. Значить, структура, так як самоврядування буде практично повне, структуру штатну чисельність виконавчого комітету формує сама громада. Вказівок зверху немає ніяких і бути не може. Оце яка громада вирішила. Значить, на сьогодні досвід розвитку об'єднаних територіальних громад, значить, свідчить про те, що при формуванні десь відділи 1-2 чоловіки. І це залежить від того. Відділ освіти залежить від того, скільки шкіл, дитячих садочків і позашкільних відділів знаходиться в громаді. Якщо це великі громади, відповідно, відділ може там бути 2-3 чоловіки.
Значить, менша громада, достатньо там може бути однієї людини. Тобто це все вирішує громада. З поступовим напрацюванням. Чому об'єднання? Об'єднання, якщо на сьогодні те, що я сказав, передати повністю сільським радам, отак, в тому рівні, який на сьогодні є. Ви чули, наприклад, що от, розрахунки будуть. Значить, допішня, при тому, що разом з цією інфраструктурою береться з районного бюджету, місцевий бюджет відповідне фінансування, я думаю, не буде питань по утриманню. Але є такі сільські ради, в яких нема ні виробника, ні скважин, ні заправок, нема нічого. Нічого. Значить, якщо їм передати на баланс зараз повністю дитячий садочок, будинок культури, школи, але при цьому ніби дешево нема, податок на доходи фізичних осіб. Виникне питання про подачу існування взагалі. Тому десь в середньому створюються об'єднані територіальні громади для того, щоб туди війшли сільські ради, селищні міські ради, на території, яких є, ось, допустимо, на території одної сільської ради є заправка, яка дає це на території двох рад є скважини, які дають рентну плату, там на кількість виробник і так далі. Тобто в середньому на сьогодні із існуючих об'єднаних територіальних громад вони будуть, в принципі, повністю забезпечувати фінансування своєї інфраструктури. Через то йде об'єднання, що в середньому воно об'єднана територіальна громада, значить вона повинна забезпечувати фінансову свою інфраструктуру. На сьогодні підраховано, що враховуючи основні податки, земельний податок, податок на доходи фізичних осіб і ще декілька, значить більш-менш спроможна територіальна громада налічується від з площі 200 квадратних кілометрів і десь порядка 6-7 тисяч населення. Тобто в таких громадах вже є працездатне населення, яке може своїми відрахуваннями від свого доходу забезпечити повноцінний рівень. Значить, у нас зараз громади різні абсолютно. Громади організовані від двох сільських рад, яких, в принципі, вони не дуже потужні. До саме найбільша громада, у нас зараз дві саме найбільші громади, це Шишака, яка об'єднала, кажеться, скільки там, 12 сільських рад, кажеться, вона об'єднала. І в Володинському районі, це Сосульська об'єднана територіальна громада, там 16 сільських рад. Тобто від двох до двох. Значить, на сьогодні йде упорядкування цих об'єднаних територіальних громад. Кабінет міністрів України дивиться на їх спроможність. У нас на сьогодні практично із 18 об'єднаних територіальних громад вже 16 визнані спроможними. Чому вони одні маленькі, другі великі, може десь не дотягують вони до тих параметрів, які я сказав, там є громади по 2000. Значить, маленькі громади у нас утворювалися у 15-му році. Це були перші громади, які утворювалися. І питання про їх спроможність основному було політичній площині, а не в економічній площині. І просто ну, признали, вони пішли перші, сказали, ви молодці, ви підтримали, це буде в тому. Значить, що далі? Значить, чи буде, чи не буде? Ну, бюджет об'єднаної територіальної громади, я не знаю справедливість підрахунків ваших, я не можу перевірити, це все в кожній громаді свої надходження. Але бюджет об'єднаної територіальної громади складається з власних надходжень. Це те, що, мабуть, 120 мільйонів, наскільки я уточняю, це власне надходження. Плюс об'єднана територіальна громада отримує декілька субвенцій. Це субвенція, освітня субвенція. Вона заходить прямо в громаду, те, що зараз отримує район, освітня субвенція. Вона заходить прямо в громаду. Це на фінансування освітніх закладів. Освітня субвенція на сьогодні – це, вона не субвенція, скажімо так, це компенсація заробітної плати педагогічного складу шкіл. Значить, і заходить медична субвенція, вона також заходить в об'єднану територіальну громаду. На сьогодні медична субвенція в зв'язку з тим, що медицина на сьогодні в стадії реформування. Більшість об'єднаних територіальних громад просто цю медичну субвенцію перераховують в районний бюджет. Зараз я розкажу про що. Значить, медична субвенція, яка заходить в об'єднану територіальну громаду, вона ділиться на дві частини. Значить, 70% йде на фінансування вторинного рівня, тобто стаціонарного. Ця субвенція стаціонарна може бути лише на районному рівні, тобто ця субвенція автоматично перераховується в районному рівні.
У нас інфекційне відділення в нашій лікарні. Ваше відділення, воно являється підрозділом центральної районної лікарні. Так, так. Воно повинно фінансуватися з оцеї частини вашої медичної субвенції, коли перераховуєте тут. Розумієте, так? Да? Значить, закриття, відкриття, якщо вам щось скаже, що це ви обкладалися об'єднаною територіальною громадою, і завтра буде закрито це відділення, значить, це введення вас команди. Це не залежить від того, бо об'єднана територіальна громада чи ні. На сьогодні їх осталося таких відділень, я не помню, чи 5 чи 6 всього по Полтавській. Сьогодні. Зважаючи на те, що у кожному третьому подібні статті. Це не залежить від нічого. Значить, 30% медичної субвенції, яка буде проходити в об'єднаній територіальній громаді, йде на фінансування первинного рівня. Тобто амбулаторій, фельдшерсько-акушерських. На сьогодні об'єднана територіальна громада може створити оцей первинний рівень. Сьогодні по діючому законодавству може забезпечувати або центр первинної медико-санітарної допомоги. Тобто для того, щоб забрати, фінансувати повністю свої медичні заклади, об'єднана територіальна громада може створити такий центр і фінансувати його за рахунок субвенції плюс своїх дотацій. Але в зв'язку з тим, що зараз медицина знаходиться в стадії реформування, значить, практично більшість об'єднаних територіальних громад на сьогодні перераховують цю частину в центр надання медичної допомоги, первинної медико-санітарної допомоги, яка розташована в районі. Ви знаєте, районка розділилася на дві частини. От тати стаціонар – це другий рівень, а то перший. Чому так? Значить, тому що на сьогодні створювати цей центр медичної медико-санітарної допомоги, це досить хлопотне. Перше, це ліцензована діяльність надання медичних послуг. По-друге, треба забезпечити відповідний рівень кваліфікації лікарів. Тобто, питання було головних лікарів. Крім цього, значить, другий рівень на сьогодні виділено, це субвенція об'єднаним територіальним громадам на інфраструктуру. Це цільова субвенція з державного бюджету, вона розраховується для кожної громади, розраховується по формулі в залежності від сільського населення і території громади. Це персональна субвенція, надається кожній об'єднаній територіальній громаді. Крім того, на сьогодні існує потужний фонд державного фонду регіонального розвитку, значить, який на основі конкурсу проєктів фінансує сьогодні розвиток. В тому числі, прерогатива виділення коштів – це, перше, об'єднані територіальні громади, друге – співробітництво громад. І третє – проекти, які надійшли, які знаходяться, зараховані в стратегії розвитку області. Значить, на сьогодні всі кошти, які надаються з будь-яких фондів, з будь-яких державних бюджетів, з будь-яких міжнародних фондів, надаються лише під проєктом. На сьогодні нема такого, що виділено там 52 мільйони на область, вони виділені, але це теоретично виділено. Отримує їхню область, не район, отримують їх громади під проєкт. Якщо у вас є проєкт, допустимо, ваша громада, яка об'єдналася, може претендувати, наприклад, на 2 мільйони. Так? От ви подали проєкт на 2 мільйони, ви їх отримали. Якщо ви не подали проєкт на 2 мільйони, вам ніхто не дає. Для цього кожній громаді це перше, що створюється, вони займаються цим. Значить, це створюється відділ, це люди, які будуть робити проєкт. На сьогодні більшість залучених коштів, по тим громадам, де це займаються, це саме ці фонди і саме фонди міжнародного розвитку. Ось ці кошти являються левовою часткою, становить левову частку бюджету розвитку. Значить, біда в нас в Україні одна, значить, ми заходять дуже великі іноземні кошти політичні допомоги. Ми не можемо їх забрати, тому що в нас нема проєктів. Оце на сьогодні цей процес трошки здвинувся вже. На сьогодні я вам скажу, Євросоюз
наприкінці минулого року, завів проєкт на 5 років, вартістю 90, близько 100 мільйонів євро, це 3 мільярди гривень. Там буде проєкт, який можна буде відбирати, відбавлено на територіальну громаду, будуть об'єднані конкурси, вони, ці конкурси будуть надаватись при конкурсі. Значить, на питання відповідаю я, що хотів озвучити питання, що вам робити, чи об'єднувати, чи не об'єднувати, що буде так. Значить, адміністративна територіальна реформа проходила в кожній країні по-своєму. Значить, вона проходила від того, що був прийнятий закон, і всі проснулись вже в об'єднаних громадах, в нових районах і в новому форматуванні. Значить, у нас пішли по такому, що перше – це добровільне об'єднання громад. Чому? Тому що для того, щоб нам рухатись далі, нам не треба реформувати те, що в трьох країнах вже було в західних країнах. У нас абсолютно на сьогодні відсутнє місцеве самоврядування. Воно декларативне, але місцева рада абсолютно нічим не. Абсолютно немає ніяких повноважень. Слава Богу, це передали перший рік, практично другий рік, коли пішов потік із бюджету. Хоч можна поміняти щось на комунальній сфері, щось зробити. А то взагалі не було навіть рішення. Тому це оцей етап об'єднання громад, це практично реформування місцевого самоврядування, виведення її на новий потужний рівень. Розраховуємо нову, як кажуть, коли закінчиться реформа, як кажуть ідеологи цієї реформи, реформа закінчиться вчасно. Значить, ми десь в цьому році переходимо Рубікон. Який Рубікон? Значить, я думаю, що по кінцю цього року, дивіться, у нас область десь 1 100 000, так? Половина області проживає в містах обласного значення. По решті території це 600 000, так? Значить, ми десь в цьому році виходимо на те, що половина оцього населення, яке проживає поза межами міста обласного значення, буде вже проживати в об'єднаних територіальних громадах. Тобто, якщо буде вже більше половини проживати в об'єднаних територіальних громадах, і ви самі розумієте, що об'єднання не може продовжувати безкінечно на цьому етапі, значить, тоді вже буде якось вестися мова про його законодавче завершення. Яким чином це буде? Значить, допустимо, я хочу привести приклад саме на прагненні ваше створити об'єднану територіальну громаду саме з Покрівки. На сьогодні формується більшість об'єднаних територіальних громад, які признані спроможними.